Вітаю усіх глядачів парламентського. В ефірі проєкт «Політика.UA». Далі говоримо про старт бюджетного процесу у парламенті. Гість нашої студії – економіст Євген Олейніков. Пане Євгене, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, минулої п'ятниці уряд представив проєкт бюджету на 2019 рік. Чим дотримався необхідної процедури? От як мінімум за це можна похвалити урядовців? Адже тепер у депутатів є необхідний час і заздалегідь вони можуть зануритися у цей процес. Так, безумовно. Взагалі, дотримання законодавчої процедури, тим більше при прийнятті таких нормативних актів системних, як бюджет, це дуже позитивний сигнал і взагалі для внутрішнього середовища, і для зовнішнього, бо, скажімо так, процедура – це те, що робить державу державою. І якщо вони не дотримуються, це дуже негативний завжди сигнал, особливо для тих інвесторів, про яких ми звикли завжди згадувати. Так от вони завжди дивляться на те, наскільки уряд здатний виконувати сам ті правила, які пропонує виконувати. Тобто сигнал, як мінімум, позитивний на даному етапі. Пане Євгене, ну а стосовно ж показників, наскільки на сьогодні вони є сирими? Адже ми знаємо, що попереду доволі тривалий процес погодження через парламентські комітети, через різні групи впливів. Наскільки сьогоднішні показники вони є реальними? Скажімо так, насправді головне питання – це наскільки буде реалістичний той макроекономічний прогноз, що закладений в бюджет. Бо, скажімо так, це завжди той показник, який, ну, скажімо, коригується протягом року. Тобто та тріада – це зростання номінального реального ВВП, показник інфляції, закладений курс іноземної валюти. Це, в принципі, ті показники, які дуже суттєво вплинуть на реалістичність або нереалістичність бюджету. А цьому є підтвердження по цьому року? До речі, не така проста ситуація із виконанням цього річного бюджету. По інфляції є так. По-перше, непроста ситуація з виконанням. По-друге, є питання, наскільки вдасться втримати показник інфляції запланований. Третє, економічне зростання все ж таки трошки не відповідає поки що тим показникам, що були закладені. Тому певні запитання є. Так само є дуже велике запитання до такого показника, він же такий сумнозвісний, як надходження від приватизації. Ну, я не бачив, що заклали цього року надходження від конфіскованого майна, от, як в минулому. Але і надходження від приватизації, цьому році планувалося 21 мільярд. Наскільки я знаю, заклали 17. Ці показники не виконуються. Так, вже трошки скоригувалися, але все одно поки що ці показники нереалістичні. А це збільшення номінального дефіциту понад те, що закладається в бюджет одразу. Пане Євгене, скажіть, наскільки бюджет наступного року залежить від рішення Міжнародного валютного фонду, фахівці якого працювали в Україні на початку вересня? Ви знаєте, напряму номінально майже не залежить. Поясню чому. Бо бюджет в нас в національній грошовій одиниці, який повністю знаходиться під контролем уряду і Національного банку, відповідно, виконати бюджет номінально можна як завгодно. Інше питання – це якраз макроекономічні наслідки. Недаремно МВФ у всіх своїх програмах і меморандумах, він не каже про виконання бюджетів, він каже про макроекономічну ситуацію, за, скажімо так, на виправлення якої оздоровлення він, власне кажучи, і працює. А от що буде з макроекономікою без допомоги МВФ? Тут питання, в принципі, дуже чітко висловив прем'єр-міністр, який сказав, що без співпраці з МВФ на нас ми маємо дуже високий ризик дефолту. От, в принципі, чому ситуація. Після завершення роботи місії ми не почули ніяких сигналів від МВФ? Адже нібито одне із таких критичних питань – це ціна на газ для населення. Воно із тих заяв, які ми чуємо від уряду, нібито погоджене. Ви знаєте, тут, на жаль, якраз питання полягає в тому, що це казав не МВФ, це казав Євросоюз, зокрема їх комісар. Тобто те, що для нас погоджене, так, може бути ще… Йоханнес Ган, він казав трошки по-іншому. Він казав, що, на жаль, в нас зараз відносини з Україною бракує довіри. Тому наша, скажімо так, схема співпраці – це зранку реформи, ввечері гроші. Фактично, перефразував одного нашого класика, точніше двох класиків. Насправді ситуація така, що МВФ нібито погодив, але МВФ хоче бачити підтвердження у вигляді ухваленого бюджету. Тим більше вони розуміють, що наступний рік в нас не просто виборчий, а виборчий в квадраті, бо у нас вибори і президента, і парламенту восени. Відповідно, вони дуже прискіпливо будуть ставитись до цього питання. Вони хочуть мати документальне підтвердження, принаймні ухвалений бюджет. А чи можуть у МВФ очікувати від України політичних рішень? Пам'ятаєте, який тиск був стосовно ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд? Чи можуть очікувати його запуску, чи, наприклад, відкриття ринку землі? Ну, в принципі, щодо ринку землі, МВФ в цілому погодився ще на початку цього року, що ринок землі він готовий чекати принаймні до 19-го. Тобто, розуміючи, що усе і одразу,
ну, може перевантажити просто нашу державну систему. Більш того, вони розуміють, що ринок землі, якщо не робити його, скажімо так, варварським способом, він буде потребувати певних соціальних, економічних гарантій, компенсацій, а все це знову навантаження на бюджет. А от що стосується питання антикорупційного суду, так, я припускаю, що МВФ, в принципі, вони приймають рішення або у жовтні, або у вже лютому, або взагалі березні, тобто так, як збирається їх рада директорів. Відповідно, якщо це не буде там якісь позачергові збори там заради України, так, в принципі, можливо, практика така була, але якщо цього не розглядати, то якраз до березня вони матимуть можливість подивитися, як у лютому запуститься антикорупційний суд, якого якраз в лютому має здійснюватися відбір. Тобто вони зможуть побачити практично процедуру відбору, те, що, в принципі, найголовніше питання, що залишилося. Не знаю, чи остаточного рішення МВФ бюджет можна ухвалити? В принципі, скажімо так, я б не сказав, що в нас нема рішення, я б сказав, що є рішення під умовою. Тобто, фактично, я б сказав, ми готові допомагати, але. Тобто, взагалі, розуміючи, що ми це але здатні виконати і готові виконати, цілком можна ухвалювати бюджет з розрахунку на допомогу МВФ. Взагалі, МВФ, в принципі, поки що не давав, принаймні, Україні приводу для того, щоб сумніватися в виконанні їм своїх зобов'язань, якщо ми виконуємо свої. Скоріше було навпаки. Пане Євгене, ви говорили про те, що МВФ орієнтується на макропоказники. От стосовно них хотілося б продовжити. Уряд обіцяє зростання української економіки на 3% від ВВП. При цьому рівень інфляції закладається на рівні 7,4%. Наскільки ці цифри є реалістичними? Ну, скажімо так, тут дуже багато буде залежати від трьох показників, ну, від трьох складових, трьох факторів, як завгодно. Перший фактор – це, безумовно, зовнішньополітичний. Той, на який ми, на жаль, вплинути не можемо, те, що пан Насім Талеб називає чорним лебедем. Якщо, боронь Боже, виникнуть якісь міжнародні негаразди або в нас виникнуть тобто, що відбуватиметься у світовій економіці? Так, так, у світовій економіці або, боронь Боже, поновляться бойові дії активні, то це, безумовно, на цьому прогнозі можна ставити великий хрест і починати складати його по-новому. Але це передбачити, ну, рівень впливу неможливо, на жаль. Не така в нас вага в міжнародних справах, щоб ми могли на це активно впливати. Які ще два фактори? А два фактори, які залежать внутрішні, перший – це показники соціальних стандартів. Бо показники соціальних стандартів, вони можуть дуже сильно розігнати інфляцію, відповідно вплинути і на реальний ВВП, тобто через дефлятор, знижуючи саме реальний показник номінальний, та буде зростати, от реальний буде значно менше. Ну, ми цю ситуацію, до речі, бачили у минулому році, коли одразу мінімальну заробітну плату підвищили вдвічі. Так, показник інфляції перевищив вдвічі теж показник, закладений у бюджетну резолюцію. І так само зростання економіки уповільнювалося щонайменше на відсоток у порівнянні з прогнозним. Тобто, якщо законодавці, виконавча влада піддадуться спокусі знову погратися з соціальними стандартами, можемо мати проблеми. А така проблеми. Спокуса може бути з огляду на наближення виборів? Ну, скажімо так, тут питання не тільки в виборах. Ну, об'єктивно усі розуміють, що наші соціальні стандарти – це зараз не забезпечення, там, скажімо так, гарантування якогось виживання, не більше. Тому об'єктивно підвищувати їх треба. Питання в тому, за рахунок чого, за рахунок яких резервів це зробити. Оце насправді головне. Пане Євгене, а в наших реаліях 3% – це достатнє зростання? Адже світ не стоїть на місці і приблизно такими ж темпами зростає світова економіка. Тобто ми не наздоганяємо. Ну, насправді в нас ще гірша ситуація. Справа в тому, що ми зараз маємо ситуацію не з зростанням, а з відновленням. Тобто зростання – це коли ти мав певний рівень і починаєш його перевищувати. А коли ти мав певний рівень, потім цей рівень різко скоротився майже на 20%, і ти намагаєшся хоча б повернутися до того, з чого починав свій шлях, то це ще відновлення. Відновлюємося ми дуже-дуже повільними темпами, на жаль. Тому реально 3% – це, безумовно, недостатньо, але, знову, таке інше запитання. Ну, можна казати там про достатність 10%, 20%, 30% та хоч 100%. Питання в тому, як це забезпечити. Чи є сьогодні на це відповідь однозначно, чи ні? На це відповідь є, але тут питання полягає в чому. Ну, реально немає в ринковій економіці, немає іншого джерела зростання, ніж ця сама економіка. Це не адміністративна система, якою можна там керувати, ставити плани і все інше. Відповідно, для економічної системи відкритої, ринкової, є закон 3 років. Він говорить, що реформи дають ефект через 3 роки після їх запровадження. Все. По-іншому, оминути цей закон фактично неможливо. Ну, це такий психологічний закон, але він завжди і у всіх працює. Тому для того, щоб сьогодні мати економічне зростання, 3 роки тому уряд от
прийшовши одразу в свої кабінети, мав одразу провести ті системні реформи, які сьогодні його забезпечили. Наскільки йому це вдалося, можна там довго сперечатися, але оце зростання в 3% – це і є реальний, те, що заплановано, яке воно буде насправді, ми ще подивимось. Оце і є реальний показник ефективності тих реформ, які були проведені. Все інше – це, скажімо так, вже просто балачки. Пане Євгене, ну а стосовно державного боргу, він вже сягає 1,3 трильйона гривень. Наступного року він має ще збільшитися, але уряд наголошує на тому, що планує зменшувати цей його співвідношення із рівнем ВВП. Як одне іншому не протирічить? Ну, скажімо так, насправді для цього можливості є. Але для того, щоб це здійснити, треба знов-таки проводити одну системну реформу. Це реформа державного управління. Те, що в нас на сьогодні фактично, я б сказав так, зависло. Бо про цю реформу починали говорити, причому навіть ще не цей уряд. Це була перша реформа, про яку говорили в 2014 році. По суті, весь тот комплекс реформ, про який казали, він в основі повинен був мати реформу державного управління. Далі про це багато говорили, говорили, щось там навіть скорочували. Але закінчилося все тим, що в нас в минулому році створюється директорати, які мають нарешті сказати, як реформувати міністерство. Ну, отже, рік, як вони створені, було б дійсно цікаво подивитися, що вони за цей час напрацювали. Поки що реформу системи держуправління, приведення її у відповідність з реальними економічними можливостями, я не бачу. Доки цього не відбудеться і скорочення боргу. От ми кажемо про показники бюджету. Є один показник, який чітко дозволяє визначити, це бюджет споживання чи розвитку. Рівень дефіциту бюджету не повинен перевищувати різниці між, не повинен перевищувати рівня видатків розвитку, закладених в бюджет. Ця категорія так і називається, видатки розвитку. Якщо він їх перевищує, це означає, що наші поточні функції фінансуються в борг. Все, про яке скорочення можна казати, якщо ти в борг живеш. Стосовно курсу національної валюти, 29,4 до кінця наступного року. Нібито не шокуючий показник з огляду на сьогоднішні цифри в обмінниках. Саме так. Більш того, нагадаю, що бюджет цього року закладався взагалі 30 до кінця року. Тому, в принципі, скажімо так, ситуація з тим, що гривня була міцнішою, вона не типова для української економіки? Насправді, я б сказав, що вона не типова. Більш того, я нагадаю, у нас були навіть роки, коли курс знижувався і реально знижувався. Це 13-й рік. 2003 рік, до речі, 2004 навіть. Питання завжди полягає в чому. В нас на сьогодні достатньо великий, ну, в порівнянні з розміром економіки, обсяг резервів. Але він великий до того моменту, поки в нас не приходять пікові виплати по боргах. От наступний рік якраз початок, ну, фактично ми і в цьому році вже це відчули. І ми знаємо, що уряд запозичував достатньо великий для міжнародних запозичень відсоток, причому дуже на короткий термін, на 6 місяців, гроші для того, щоб збалансувати виплати по зовнішньому боргу. Відповідно, наступний рік, він набагато складніший. І тут якраз допомога МВФ, вона стає фактично, ну, питанням того, який курс ми буде, взагалі будемо мати, і чи не скатимося ми у дефолт, і, скажімо так, в якому стані буде перебувати наша економіка. Бо обслуговуючи їх самостійно, в наступному році ми можемо. Але, скоріше за все, при цьому спалимо увесь залишок вільних резервів. І що ми будемо робити через рік, і який в нас буде курс, оце дійсно буде дуже цікаве запитання. Стосовно соціальної складової, про яку ви згадували, з 1 січня мінімальна заробітна плата становитиме 4175 гривень на місяць, до понад 2 тисяч протягом року зросте і прожитковий мінімум. Це десь близько до 10% зростання. Як оцінювати ці показники? Ну, зростання на 10% при запланованій інфляції всім в цілому можна вважати більш-менш прийнятним. Тому, скажімо так, тобто це номінальні доходи не зростуть, те, що реально можливо, реальні. Скажімо так, ну трошки мають зрости там десь в межах 2-3%, якщо інфляцію реально вдасться втримати на рівні 7% в середньому, то на це можна розраховувати. Заяви політиків про те, що необхідно збільшувати соціальні видатки, це відвертий популізм, чи сьогодні є такі можливості і резерви? В принципі, я вже про це казав, для цього потреба в цьому є. Але коли політик каже, що він пропонує збільшити соціалку, він має, якщо він, це як відрізнити гасло від реальної ініціативи, він має зробити чіткі викладки, як він це забезпечить. От з цього реального бюджету, де він, умовно кажучи, пропонує скоротити які видатки для того, щоб, тобто, якщо, як тільки починається мова про те, що ми збільшуємо дефіцит, збільшуємо доходи, нема там сьогодні резерву для збільшення доходів. Скажімо так,
еківоків в бік тіньової економіки, от в тіні, хлопці, ну, з тінню боротися адміністративно намагалися навіть в Радянському Союзі. В них це не вдалося, при тому, що вони мали набагато потужніший репресивний апарат. У вас там більше не вийде. Тому все дуже просто. Які ви пропонуєте заходи? Перше, для скорочення інших видатків, щоб підвищити соціалку. І друге, для того, щоб економіку простимулювати до зростання. От якщо така пропозиція є, це цілком реальна пропозиція. Якщо просто обіцянка, я підвищу, це обіцянка. А серед цієї чисельності різноманітних гасел, які ми чуємо вже в рамках передвиборчої кампанії, чи бачите ви якусь конкретику, яка криється за гарними назвами? Новий економічний курс країни, нова економічна політика чи план порятунку країни? Поки що я не бачив програм. Тобто, скажімо так, це саме набір гасел. Як вони будуть виконані, це для мене головне запитання. Це перше. І друге питання, я все ж таки завжди орієнтуюся на те, що та чи інша людина вже зробила в своєму житті. Тобто керування державою – це на хвилиночку найпростіша справа. Тому або ти вже маєш такий досвід, і він має бути позитивним, і ми можемо це оцінити, тоді твоїм обіцянкам можна вірити. Або ти, наприклад, не маєш досвіду державного управління, але маєш досвід керування якимись співставними структурами хоча б. Там, великими компаніями, або невеликими, але системними. Тобто ти вже щось зробив. Або ти, там, наприклад, попрацював на місцевому рівні як депутат і маєш позитивний кейс від своїх виборців. Тоді можна розуміти, що ти принаймні дійсно будеш це намагатися виконувати і бачиш, ну хоча б приблизно розумієш, з чим ти зустрінешся. Якщо ти виходиш просто, я ніколи нічим не керував, а зараз стану на чолі держави, треба на це і все зважати. Буде добре, ну вибачте, це виглядає дуже-дуже дивно. А чи можна вже сьогодні сказати, що поруч із ситуацією безпековою економіка – це те, що турбуватиме українців під час майбутньої виборчої кампанії? Я скажу навіть більше, що економіка – це найголовніше. Бо безпекова ситуація, скажімо так, вона за минулі, з 2015-го 3 роки, вона трошки, не скажу, що зникла це питання, але воно трошки відійшло на другий план. А економіка взагалі це, ну скажімо так, найголовніше, що нам дозволить вирішити з часом і безпекову ситуацію, і взагалі ситуацію існування держави. Я просто нагадаю те, що казали, до речі, наші ж політики, коли обиралися. Так що, скажімо так, наш головний шлях до деокупації, до повернення територій, це створити привабливу власну модель, так, до якої захочуть приєднуватися. Без економічного розвитку це нереально і неможливо. Коли кажуть про війну, так, безумовно, вона є, але в нас є досвід Ізраїлю. Їм допомагали Сполучені Штати. Нам так само допомагають сьогодні Сполучені Штати. До речі, Євросоюз. В Ізраїлі такого кейсу не було. Європа, скоріше, була проти нього через певні історичні негаразди, ніж за нього. І тим не менше, і, скажімо так, географічні умови там набагато гірші, ніж у нас. Але було бажання, було прагнення і була реальна робота. Тому сказати, що, скажімо так, війна – це індульгенція від розвитку – ні. Так не можна казати. Будемо сподіватися, що таке бажання в нас дійсно буде і будуть реальні його наслідки. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Євген Олейніков, економіст, був гостем студії парламентського. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.